Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. 3000 підписів зібрали мешканці Озерної, жителі будинків якої протестували проти будівництва 12-поверхівки за адресою вулиця Панаса Мирного, 20/2. На мітингу була моя колега Анастасія Збродова. Деталі далі у фрагменті сюжету. Немає ні сквера, ні площадки дитячої. Одна малесенька дитяча площадка на три великих будинки. За будинком були дерева. Коли ми купляли цей будинок, мав бути парк. Ми вже тут проживаємо рік, ні парку, все повирубували, і стройка. Виходить отак. В нас половина будинку, всі з малесенькими дітьми, всі з колясками. Це є новобудова, це є молодіж. Де ми гуляємо? Так і гуляємо попри дорогу до озера, але з таким масюпиським не особою кудись і роженишся. Микола Козачук, голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, розповідає, жителі Озерної рік тому звернулися до Хмельницької міської ради щодо облаштування скверу у цій частині міста. Відповідь не отримали. На початку серпня тут розпочали будівництво багатоповерхівки. Тоді, каже, за власні гроші замовили проєкт облаштування скверу. Зараз в нас присутня ініціативна група, тобто мешканців Озерної, яка готова за свої кошти побудувати тут сквер. У нас зібрані підписи більше ніж з 15 будинків. Підписи всі були надані так само для нашого мера, але відповіді від нього ми не почули. На щільно заселеному мікрорайоні повинен бути парк або сквер, а він щільно заселений і на ньому немає взагалі нічого. Тут хочуть поставити 4 секції. На 4 секціях, це приблизно, ми порахували, наш проєктант порахував, 850 людей. На одному гектарі не може проживати більше ніж 400. Голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза розповіла. Там дійсно немає де прогулятися. Там, якщо навіть взяти коло торгівельного центру, там якась площа є, але там 5,5 дерев висаджено. Що я можу сказати? Буде важко. Важко, тому що ми підтримали недавно мешканців Тернопільської, ми судилися на стороні мешканців, допомагали їм судитися з міською радою по громадським слуханням щодо коригування генплану міста Хмельницького. Микола Козачок додає, зібрали понад 3000 підписів мешканців будинків на Озерні, які проти будівництва багатоповерхівки. Чоловік каже, готові судитися з міською радою. Та поки заяву розглядають, будуть стежити за ділянкою землі, аби не продовжувалося будівництво. Які є шанси і зелену зону облаштувати, і будинок побудувати, з'ясовуємо із Миколою Козачуком, головою об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, та Антоном Заболотним, адвокатом, старшим партнером адвокатського об'єднання. Вітаю вас. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо для вас наживо, тому ви можете долучитися до розмови телефоном, номер якого бачите зараз на екрані, а також писати свої коментарі, ставити питання у мережі Facebook під прямою трансляцією нашої передачі. Пане Микола, хотів вас одразу уточнити. Судячи із сюжету, жителі не проти будівництва, вони проти будівництва саме на цій території, тому що хочуть там бачити сквер. Жителі не проти, що будівництва, щоб люди будувалися, просто є проблема. Вони проти саме цього будівництва чого? Тому що мікрорайон дуже перенаселений, перенасичений. А місця віддихати, крім гори, більше ніде немає. Тобто, коли люди збираються, вони куди йдуть? На гору попити кави. Чому не зробити в себе біля будинків на мікрорайоні свій парк? Тим більше в нас два парки, три парки, які вже дуже перенасичені, особливо в суботу і в неділю. Це на Озерні? Ні, це є парк Чекмана, парк Шевченка. Тобто скоро ці парки луснуть від перенасичення людей. Чому на мікрорайоні не можна зробити свій парк? Чому має завжди будуватися? От пане Антоне, хотів у вас одразу уточнити на рахунок перенаселення. От в сюжеті ви говорили про це і зараз згадали про перенаселення. Чи є якісь законодавчі норми або нормативи, які би регламентували це? Говорили, що якщо живе стільки людей, то повинен бути такий-то парк. Ну, звичайно, є державні будівельні норми, які, в принципі, регламентують щільність забудови з урахуванням кількості населення, яке там проживає. Зокрема, розрахункова щільність населення, яка має бути в невеликих містах, це 110-170 людей на гектар.
Відповідно, я не знаю, який будинок проєкт на його щільність по населенню, але я так розумію, перевищує. Це можна запитати у от можете зразу уточнити на рахунок щільності. На рахунок щільності населення. Знаєте, це буде 80-поверховий будинок, так як це є по документації. Щільність населення 385 чоловік, так як вказано в проєкті. Но це розраховано на 8 гектар, не на 1 гектар. Тобто на 1 гектар людей не враховували. Якщо врахувати, це буде кількість перевищувати 450, це буде 550 або 600. А ось на таку кількість повинен бути якийсь парк або сквер? Ну, не тільки парк або сквер. У даному випадку така щільність забудови, вона буде суперечити державним будівельним нормам. А яким чином вона буде суперечувати? У зв'язку з тим, що державними будівельними нормами передбачено граничний розмір щільності населення. Ага, зрозуміло. І врахування це при забудові. А ще хотів у вас, пане Миколо, уточнити, що ви зверталися до Хмельницького голови, до Хмельницької міської ради, судячи із сюжету, взагалі ця зустріч ніякого результату не принесла. Рік назад ми збиралися, ходили до міського голови Симчишина, приносили йому розроблений проект парку, назбирали 3000 підписів по озерні і все передали йому. Він сказав, що розгляд справи буде, і він про це повідомить. Ну, я так зрозумів, пройшло рік, і почалось будівництво. Тобто про парк всі забули. Ми з'ясували позицію Хмельницької міської ради, поспілкувалися із заступником мера Андрієм Бондаренко. Його коментар ми почуємо зовсім скоро, але перед тим я б хотів би ще таке уточнити. Андрій Бондаренко сказав, що він організував зустріч між жителями мікрорайону та службою зовнішньої розвідки України, яка і володіє цією земельною ділянкою. Така зустріч була? Була така зустріч, зустрічалася ініціативна група наших будинків з зовнішньою розвідкою. Ні до чого ми не прийшли. Єдине, що розвідка сказала, що вони готові, після нашої зустрічі, ми вже мали з ними розмову, вони готові зробити заміну земельної ділянки. Тобто вони не проти зробити заміну земельної ділянки. Зрозуміло. Андрій Бондаренко, заступник Хмельницького міського голови, розповів нам, що ще за минулої каденції ця земельна ділянка була передана саме службі зовнішньої розвідки України. І таким чином сьогодні Хмельницька міська рада ніяк не може впливати на цю ситуацію. Дивимось. В попередню каденцію ще ця земельна ділянка була надана в постійне користування Служби зовнішньої розвідки України для будівництва житлового будинку. На сьогоднішній день це не є питання до міської ради. Це відносини безпосередньо Служби зовнішньої розвідки і тих людей, які якби говорять про те, що вони хочуть там робити сквер. В принципі, так можна сказати щодо будь-якої ділянки, яка в місті на сьогодні виділена під будівництво. Да, дійсно, люди були і в мене, і у міського голови, і висловлювали бажання мати сквер, але на сьогоднішній день ця земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні. Навіть якщо б міська рада і хотіла цю ділянку повернути собі, то це неможливо просто зробити, відмінити своє рішення. Скасувати цей акт постійного користування і це рішення можна виключно через суд. І, відповідно, ми і рекомендували ініціативній групі так діяти, якщо вони вважають, що так, що це захистить їхні права. На сьогоднішній день міська рада не може скасувати своє рішення. Так само міська рада не може обміняти цю земельну ділянку на іншу ділянку, тому що тут немає права власності, це постійне користування. Ми зверталися за роз'ясненнями до Служби зовнішньої розвідки України, проте їх відповіді досі до нас не надійшли. Пане Антоне, одразу хотів вас запитати, чи все ж таки є якийсь такий мудрий варіант, як можна вчинити ці ситуації, щоб і вовки були ситі, і вівці цілі? Ну, насправді, дійсно, міська рада в даному випадку не може відмінити своє рішення, на підставі якого вже виникли певні права і обов'язки. Тобто вже вона надана, ця земельна ділянка, я так зрозумів, у постійне користування. Відповідно, таке, ну, щоб вирішити цю ситуацію, це потрібно, якщо є
особа, чиї правопорушення в даному випадку – це мешканці сусідніх житлових будинків, вони можуть звернутися до суду, чи один мешканець, чи ініціативна група, тут же питання другорядне, звернутися до суду із відповідним позовом щодо визнання недійсним рішення міської ради щодо передачі у власність чи в постійне користування в даному випадку цієї спірної земельної ділянки. І за наявності відповідних підстав суд, в принципі, може задоволити позов. Але це все буде вирішуватися в конкретному судовому процесі. Щодо вирішення іншим чином обміну там земельної ділянки і тому подібне, це може бути вирішено, але вирішено за згодою користувача такої ділянки, адже фактично передбачається можливе вилучення у нього з користування земельної ділянки, який вже, я так розумію, розпочато будівництво, і таке можливо виключно за згодою. Ну, або для є варіант вилучення земельної ділянки для суспільних потреб. Але це вже зовсім інший механізм. А от ви, пане Микола, кажете, що коли зустрічалися із представниками Служби зовнішньої розвідки України, вони говорили про те, що вони згідні розглянути таку можливість обміняти ділянки, так? Вони згідні обміняти ділянку, це раз. Ми зустрічалися так само з паном Бондаренком, де він нам запропонував саме перший раз зробити заміну цієї земельної ділянки. Після того він нам зробив зустріч з зовнішньою розвідкою. Ну, от так воно. А коли у вас була зустріч, не пам'ятаєте, з зовнішньою розвідкою? Зовнішньою розвідкою у нас було 3 тижні назад зустріч. Ага, 3 тижні тому. Да. А ще хотів вас уточнити. Ось ми почули, що одним із рішень – це позов до суду. Ви його підготували, готуєте? Яка зараз стадія? Позов до суду ми вже почали готувати. Наш адвокат на наступній неділі вже буде подано. І ще хотів уточнити, в сюжеті йшла мова про те, що поки що ви будете слідкувати за цією земельною ділянкою, щоб там не відбувалося будівництво. Звичайно, це... дивіться, люди дуже згуртувалися, до себе взяли ближчі будинки. Разом, як вам сказати, можна сказати, як в армії. Вони зранку і до наступного ранку, вони на тій земельній ділянці. Не дають ні завозити сваї, ні щоб машини заїжджали. Взагалі нічого не дозволяють забудовнику. А пане Антоне, одразу питання до вас. Цікаво. Ось такі дії, чи не можуть вони потім бути предметом для позову до суду зі сторони саме з компанії будівельника чи навіть власника? Через те, що хтось мішає будувати? В даному випадку теоретично такий позов можливий, адже наразі в нас є титульний землекористувач земельної ділянки, який, в принципі, може здійснювати за наявності відповідних дозвольних документів, здійснювати будівництво. І поки його не обмежено в цьому, тобто немає ухвали, можливо, про забезпечення позову майбутнього, про який от йшла мова, про обмеження здійснення діяльності на цій земельній ділянці. Відповідно, користувач чи найнята ним будівельна організація можуть здійснювати там, провадити цю діяльність. І якщо є будь-які, то не було перешкоди, вже дивитися, чи якщо вони є, в принципі, такий чи забудовник, чи землекористувач може звертатися до суду з метою усунути ці перешкоди. У нас є дзвінок у студії. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло? Так, так. Доброго вечора. Добрий вечір. Хочу подякувати Миколі Козичуку від жителів Озерної за те, що він намагається зробити для нас сквер. Це дуже для нас болюче питання. Микола, дякуємо вам. Ось такі у нас бувають телефонні дзвінки. Ми зараз перейдемо вже до обговорення питання скверу, але хотів би ще звернутися до такого от питання. Перед ефіром ми з вами обговорювали межі між будинками. Давайте ще раз це обсудимо. Я так зрозумів, що на території цій, на Озерні, зараз дуже щільно будинки прилягають, і таким чином вони порушують якісь норми. Звичайно, дивіться, ми почнемо з порушень. Багато людей цікавляться, які є порушення. От, якщо взяти будівельний паспорт і ДАБІ, які видавали заключення, проєктом
Зелені насадження представлені у вигляді неокультурної черникової рослини на території земельної ділянки. Таке є. Но згідно з аналізом матеріалів інженерно-геологічних та інженерно-геодезичних вишукувань попередніх років, можна зробити висновок про наявність несприятливих геологічно-сувних та гідрогеологічних впливів на дану земельну ділянку. Що тобто це значить? Ми розуміємо, що тут, по-перше, раніше було озеро, яке і зараз проступає. Багато років, років 4, вони його засипали, привозили весь мусор зі всієї Озерної. І коли вони його почали вкатувати, воно проступило назовні. Тобто, і на даний момент ця ділянка вся є в цьому озері. Тобто так само сувається ґрунт, ну і плавуни, крім того. Тобто будувати там просто небезпечно? Будувати там просто небезпечно. Хотів ще вас уточнити, в сюжеті ми чули від жительки Озерної, що перед тим, як вона купувала квартиру у будинку, в якому вже мешкає, їй розповідали про те, що там нібито має бути парк. Ось, якщо ви чули про цю ситуацію, то хто таке розповідав, чи там був парк по генеральному плану нашого міста? По генеральному плану нашого міста парку не було. Ми тільки рік назад це питання почали піднімати. Кожен з забудовників щось обіцяє, це ми знаємо. Коли ми купуємо квартири, то забудовник обіцяє, що і буде і парк, і зелена зона, і все інше. А оказується, що ні парку, нічого немає, тільки є одні будинки. Пане Антоне, одразу до вас таке запитання. Якщо забудовник обіцяє, що буде зелена зона, що буде парк, а ми бачимо, що не відбувається відповідних обіцянок, то чи є якісь там моменти, чи може хтось щось відшкодувати, допомогти? Ну, звичайно, такі обіцянки, поки вони не письмово не зафіксовані, їх досить важко довести. Ось, це все потрібно вивчати, я завжди раджу, на етапі придбання квартири. Тобто, якщо особа приходить до забудовника чи до ріелтора, йому обіцяють, що тут буде поряд садочок, школа, зелена зона, парк і тому подібне, чи спортивний майданчик, і інші об'єкти благоустрою. Це все треба перевіряти і звертатися до органів місцевого самоврядування, в даному випадку міської ради, вивчати, можливо, генеральний план забудови і визначати, чи дійсно там є в проєкті такі об'єкти, про які їм обіцяють. А щоб відшкодувати це, то таке, не знаю, зобов'язання про майбутнє облаштування парку і тому подібне, воно має бути передбачено в договорі купівлі-продажу того чи іншого об'єкту нерухомості в даному випадку. Тому поки воно не зафіксовано, дуже-дуже-дуже важко довести цю обставину. Тобто на слова вірити в даній ситуації не можна? Ну, можна, але в даному випадку важко буде отримати якусь компенсацію за недотримання цих слів особи, яка їх висловлює. Пане Миколо, ось в сюжеті йшла мова про те, що ви вже розробили за кошти жителів цього району проєкт майбутнього скверу, але цікаво, чи можливо ви розглядали те, щоб його розмістити десь в іншому місці району, неподалік будинку, чи є такі варіанти? Ви розумієте, нам не принципово, що він був саме в цьому місці. Діло в тому, що земельних ділянок на мікрорайоні Озерна взагалі немає. І будинки ростуть як гриби. За останніх 8 років, вірю, що на Озерні побудували біля 40 будинків, які побудували і здали. Розмістити можна хіба що на Гречанах або на Раково, і то на кінцевих зупинках. А ось цікаво, тому що у лютому міський голова підписав проєкт рішення міськради про створення скверу на Озерні і саме за адресою Панаса Мирного 31/1. Звучить так, ніби недалеко від Панаса Мирного 20/2. Ви бачили той сквер, чули про нього? Ну, на даний час я його не бачив. Тому що от на сайті міської ради йде мова про те, що його площа буде 0,15 гектара. Ну, якщо взяти щільність населення і щільність скверу, то який має бути на Панаса Мирного 31, то я не думаю, що це великий сквер для мікрорайону Озерна. Угу. Ну, крім того, іншої ділянки, в принципі, іншої ділянки взагалі немає. Крім цього.
Якщо я не помиляюсь, це можливо, я зроблю припущення, але там теж була проблемна забудова за цією адресою. Це трошки вище, напроти колишньої Дани. Да. І там теж були такі конфліктна ситуація, і відповідно, я так розумію, таким чином вирішили, що ту земельну ділянку зробити з неї сквер. Пане Антоне, на вашій пам'яті, а не було інших таких прикладів конфліктних ситуацій між жителями, міською радою? І взагалі, як це все в результаті вирішилось? Чи є якась надія на те, що і в цьому випадку? Ну, в даному випадку влаштування об'єктів благоустрою належить... В даному випадку повноваження належить органу місцевого самоврядування Хмельницькій міській раді. Громадяни, в принципі, відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів, мають право вносити пропозиції органу місцевого самоврядування щодо влаштування такого об'єкту благоустрою, як в даному випадку, там скверу чи парку. Скверу, парк, мабуть, більший. І, відповідно, орган місцевого самоврядування, міська рада, має це питання розглянути і вирішити. Але я так розумію, виходячи із коментарів, які були, влаштувати зараз досить важко в зв'язку з тим, що ця земельна ділянка не знаходиться у відданні міської ради, передана у користування, в даному випадку, службі зовнішньої розвідки, я так розумію. А ось якщо ми чисто гіпотетично уявимо, що ця справа вирішиться, а ділянка буде передана для того, щоб там організувати сквер, той майбутній теоретичний сквер, він повністю вирішить це питання, повністю задовольнить потребу жителів, чи все ж таки це буде якесь таке? Я думаю, що він повністю задовольнить мешканців. Чому? Тому що мікрорайон Озерна, ще раз повторюю, перенасичений. Нема де гуляти мамам з колясками, вони гуляють біля дороги, нема де дітям гуляти, нема де віддихати, взагалі зони відпочинку немає. Ну, є державні будівельні норми, які поки що діються, якими визначено, що площа озелененої території житлового кварталу має бути не менше, ніж 6 метрів квадратних на одну людину. Тобто, враховуючи щільність забудови, кількість населення можна порахувати, можна визначити, яка мінімальна має бути площа озелененої території. Якщо це сквер, це озеленена територія, і відповідно потрібно визначатися. Я не знаю, скільки там мешканців, відповідно, це треба все рахувати. В нас залишилося зовсім мало часу до кінця ефіру, але ось ми весь ефір говоримо про те, що в тому місці були порушені якісь норми. Хотілося б підсумувати наш ефір і от просто коротко повторити, в яких місцях і які норми були порушені. Хто з вас може взяти на себе цю відповідальну місію? Саме перше, це було порушено геодезичні норми. Я вже показував по геодезії. То, що є суви, є плавуни, є озеро, яке проступає. Друге, земельна ділянка. Коли розроблявся проєкт, будинки навколишні вказані, але не вказано торговий центр, який стоїть ще біля цієї земельної ділянки. Виникає питання, чому? Я вам можу дати відповідь. Давайте. Даю відповідь на це питання. Тому що якщо показати всі споруди, які знаходяться біля цього будівництва, в зв'язку з цим будівництво взагалі не повинно було бути. Немає, по-перше, проїзної частини для МЧС в випадку якоїсь екстреної ситуації. Немає взагалі, считай, проїзної частини. З своєї сторони хочу додати, якщо відповідно буде судова справа, де це буде розглядатися у суді, і для з'ясування цих обставин, чи є порушення будівельних норм, адже вони є різні, вони не тільки будівельні, вони і пожежні, санітарні, те ж саме норми інсоляції і тому подібне, в галузі геодезії. Можливо, потрібно буде застосувати спеціальні знання і призначити по справі, можливо, навіть комплексну експертизу, яка дасть відповідь на ці всі питання. Тобто, чи є порушення, якщо є, то які, і все це комплексно буде висновок. Тим більше ми заказали експертний інститут, що він приїхав, подивився, наскільки обміряв щільність самої Озерної, щоб з цього ми могли вияснити, дійсно, скільки чоловік проживає і скільки там може проживати, і чи потрібен цей пар для цього, чи не потрібно. Якщо вони прийдуть, це все заміряють, ну,
явно Озерна буде перенасичена цим. Земельні ділянки, коли ще вони приїдуть? На наступній неділі мають бути. Земельні ділянки роздаються, але за містобудівним за ними ніхто не дивиться. Тобто просто будуються і все. Дякую. На цьому час нашого ефіру вичерпано. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про протест жителів Озерної проти будівництва 12-поверхівки за адресою вулиця Панаса Мирного, 20/2. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.